Твоє дивно є рождення Божого Сина, що сьогодні спородила Дєва Марія. Ой, що ж вона спородила, хотіла б таєть, мало є дитя народжене воздухом прикрить, а воздухом Божим духом ріки розлились, щоб к Рождеству Христовому сади зацвіли. Цвітуть сади виногради виновим цвітом. Кланяйтеся ж ви, люди, ще й малі діти. Кланяйтеся чолом, дайте цьому порогу. Цьому порогу Ісусу Христу добрий вечір.